У селі Парипси Попільнянської територіальної громади Житомирського району операція з пошуку подружжя Кондратюків триває, розповів пресофіцер Державної служби надзвичайних ситуацій Житомирського районного управління Юрій Татарчук. На даний час проведено залучення транспортного засобу з головного управління ДСНС України у Львівській області. Автомобіль «Богун» високої прохідності, який здійснює рятувальні роботи, пошуково-рятувальні роботи на даному водоймі. Залучено, знову прибули рятувальники комунального підприємства на воді Житомирської області. На даний час проводиться перевірка водойми автомобілем «Богун» по території Плеса та близько прибережній поруч з Плесом очеретів. По можливості, можливо, десь дані особи вийшли ближче до очерету, можливо, десь в очереті знаходиться. Проводиться дане обстеження. За словами пресофіцерки Національної поліції в області Алли Ващенко, чоловік та його вагітна дружина зникли 4 грудня. Поліцейські встановили, що подружжя вийшли з дому, коли там залишалося двоє малолітніх дітей – 7 та 4 років. За словами старшого хлопчика, батьки пішли на риболовлю, однак увечері додому не повернулися. Було обстежено місцеву водойму, куди нібито пішли батьки, і з залученням у тому числі квадрокоптера так вдалося знайти човен, яким міг користуватися чоловік. Після того, як судохід вийде на берег, дно продовжать обстежувати водолази.